Вітаємо всіх глядачів. З вами Тетяна Гончарова. Другий день поспіль триває марафон в прямому ефірі «Транзит-2020». Я хочу нагадати всім, хто нас дивиться, що вчора Україна і Росія підписали договір про транзит газу. У Відні на політичному рівні перемови тривали 4 дні і безпосередньо завершилися вони 30 грудня. Тобто вчора ввечері договір був підписаний. Ми будемо говорити про його деталі сьогодні впродовж кількох годин з фахівцями, але акцентую увагу на тому, що 14:30 відбудеться брифінг очільника «Нафтогазу» Андрія Коболєва. І всі деталі, всі моменти, всі питання, які є, можливо, суперечливими для нашого суспільства, можливо, незрозумілими, відповіді на них ви можете почути на цьому брифінгу о 14:30 тут, на нашій прямій трансляції. А зараз хочу привітати Олександра Харченко, директора Центру досліджень енергетики. Олександре, вітаю вас. Доброго дня. І питання на перше. Зрозуміло в загальних рисах, що документ передбачає транзит газу. Про це говорили всі ЗМІ, але не всі ЗМІ, не всі експерти зупинялися на деталях. Тепер давайте пройдемося по обсягах, по тому, що написав президент. За 5 років ми отримуємо 7 мільярдів, до цього цифра лунала інша. Поясніть нам деталі цього договору. Ви знаєте, я хотів би почати з іншого, я хотів би почати з того, що я, вибачте, але трохи вас поправлю. Поправляєте, звичайно. Бо останні 4 дні, а цим 4 дням передували багато місяців, роботи. Це були вже не політичні, а саме технічні перемовини, так, між двома компаніями. Між «Газпромом», трьома компаніями, так, «Газпромом», «Нафтогазом» і оператором газотранспортної системи України. Базою, для того, щоб ці перемовини відбувалися, був протокол, який був підписаний певний час тому. Так. От 20 грудня то був політичний рівень. А це вже був комерційно-технічний рівень між компаніями, коли погоджувалися. Знаєте, є такий гарний вислів «диявол в деталях». Звичайно, так от, диявол тому я про них вас і питаю. Будь-якої угоди, він в деталях, і саме вони погоджували. Компанії між собою погоджували саме ці диявольські деталі. Я знаю, що перемовини були вкрай складними, технічно, емоційно, інтелектуально. Це була дуже, дуже складна вправа. Судячи з того, що ми зараз чуємо, вона завершена. Це добра новина для багатьох. Так. Це добра новина для європейців, в яких ціна на газ на ринку не зростатиме. Це добра новина для українців, в яких так само не зростатиме ціна на газ через зростання європейського ринку. Чому? Тому що питання транзиту газу через Україну – це певний тригер для цін на європейському ринку. Якби транзиту не було, ціни почали би зростати, всі прогнози на цьому сходилися. Якщо транзиту немає, газ залишиться дешевим, і це означає, що ми, як споживачі, будемо його отримувати дешевше, і це безумовно приємно. Це якби перша частина Мерлезонського балету, яка вже зрозуміла. І це головний момент для споживачів газу в Україні, якщо на цьому рівні будемо розглядати. Власне, в будь-якому разі ми можемо впевнено казати, що споживачі газу в Україні цього року не будуть сплачувати більше, ніж вони сплачують на сьогоднішній день. І мерзнути день, теж не будуть. Хоча б не мерзли вони у будь-якому випадку. То не обговорюється питання. Да. Тобто з точки зору безпеки ми були повністю застраховані, я б сказав, і підготовлені. Але з точки зору ціни, зараз ситуація є вкрай доброю для всіх учасників. Так, тепер давайте питання малесеньке, коротенької відповіді потребую. Якщо політична складова, вона тривала місяці, а в результаті з 20 до 30 грудня, попри напруженість перемов, ми мали тільки 10 днів. Це означає, що історія комерційна, вона набагато лаконічніша, чіткіша, тому вона потребувала менше днів, чи тому що вже був час, ми мали підписати цей договір між країнами до кінця 29-го числа. Ну, ви знаєте, чесно, секрету там ніякого нема, бо комерційна частина готувалася паралельно з політичною. І коли йшли перемовини на політичному рівні, одночасно компанії, оператор газотранспортної системи України приготував всі угоди, заслав їх «Газпрому». «Газпром» ще місяці-півтора тому їх отримав, вивчав, засилав свої ремарки. Тому це не є миттєвий якийсь процес за 10 днів, це довга підготовка, тому що угоди довго готувалися, довго погоджувалися, вони мали відповідати європейським практикам. Тому це була довга розробка, потім
досить довге, знов-таки, узгодження з «Газпромом». Останні 10 днів – так, це фінішний спурт, коли принципові моменти погоджуються сторонами вже детально. Але в цілому всі документи були в процесі роботи ще місяців з 3-4 тому. Я нагадаю всім глядачам, які нас дивляться, що ми у прямому ефірі о 14:30 ми очікуємо на брифінг очільника «Нафтогазу» Андрія Коболєва, а зараз проходимося по деталях, які нам відомі, деталі транзитної угоди між Україною і Росією. Давайте поговоримо про цифри. Я вас вже запитала, чому президент вчора написав, що кінець року, але не кінець досягнень, і назвав цифру 7 мільярдів за 5 років. І пройдемося, наскільки договір відрізняється від протоколу, тобто йдеться в цифрах про кубометри. Це 65 мільярдів кубометрів на перший рік, потім 40. Чи щось змінилося? Дивіться, проблема в тому, що я особисто угоди поки не бачив. І я не знаю, чи вона є вже в публічному полі десь. Немає, і чи тому буде, я і чи буде вона вас. В публічному полі, в мене особисто є сумніви. Може, її не це буде? Це є угоди між двома, точніше, навіть між двома комерційними компаніями. Знаєте, НАК «Нафтогаз» в цій історії взагалі ж дивну роль грає достатньо, агентську так звану. Так. Мені дуже сподобалась зараз паралель така. НАК «Нафтогаз» в цьому випадку – це туристична агенція для «Газпрому». А «Нафтогаз» фактично, знаєте, там на місці готель знайшов, там сервіси запропонував, екскурсії для «Газпромовців». Мається на увазі, що саму роботу з газотранспортною системою України «Нафтогаз» бере на себе. А «Газпром» просто засилає газ і має гарантію, що газ вчасно потрапить туди, куди він має потрапити. Тому тут є Певна така деталь, так, що дійсно «Нафтогаз» виконує роль агентську в цьому процесі і головний оператор газотранспортної системи України в цій угоді, безумовно. Бо він буде її виконувати фізично, технічно і так далі. Тепер, що стосується обсягів… «Нафтогаз» буде отримати за це і свої цифри. «Нафтогаз» буде отримувати гроші від «Газпрому» на базі встановлених НКРЕКП тарифів і сплачувати їх… ОГТСУ, оператору газотранспортної системи України. І більш того, щонайменше, як було оголошено попередньо, що «Нафтогаз» при цьому має навіть певний прибуток цієї діяльності. Це супер. Ці гроші плюс-мінус, вони будуть ділитися навпіл, як теж було заявлено попередньо, між оператором ГТС і «Нафтогазу»? Вони не можуть ділитися навпіл. Є транзитний тариф, який отримує, який має отримати оператор газотранспортної системи України для того, щоб мати достатньо грошей оперувати систему. Цей тариф розраховується дуже просто. Береться витрата, береться обсяг газу, який буде качатися, і одне ділиться на інше. То ми маємо структуру тарифів східну до європейської. Відповідно, тариф, який отримує ОГТСУ, покриває витрати з певним прибутком ОГТСУ на транспортування цього обсягу газу. А НАК «Нафтогаз», відповідно, згідно того, як НАК «Нафтогаз», як агент, домовився з «Газпромом», має отримати певний додатковий прибуток, і це окрема розмова, і я не знаю, як вона завершилася, і знає, мабуть, тільки керівництво «Нафтогазу» і країн. Про кубометри все-таки хочу теж від вас почути, тобто про цифри часткові і про Зеленського теж, про ці 7 мільярдів від вас хочу почути, але хочу нагадати, що все більше людей зараз перепитують, чи дійсно відбудеться брифінг Андрія Коболєва на 14:30, тобто ось буквально лишилося у нас скільки? 20 хвилин до брифінгу Андрія Коболєва, і там буде ще більше деталей щодо цієї угоди, яку в публічному просторі ми не бачимо, але зараз ми можемо припускати і можемо аналізувати загально відомі нам цифри, хоча, звичайно, більше інформації зможе додати тільки очільник «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Про 7 мільярдів, які заробить Україна на транзиті за 5 років, як написав президент України. Знаєте, я вважаю президента песимістом в цьому випадку. Чому? Дуже просто. Чи мінімалістом? Чи мінімалістом, чи песимістом. Мабуть, він має бути в даному випадку песимістом і мінімалістом. Бо ситуація ж дуже проста. Північного потоку нема і не очікується. Підрядник вже оголосив, що він повів сюди на інші проекти і не повернеться. І в одному зі своїх інтерв'ю іншим медіа ви казали, що не менше ніж 3 років точно знадобиться. А що це означає на практиці? На практиці все досить просто. Ми транспортували останній рік 90 мільярдів кубометрів. Від 85 до 90. Якщо північного потоку нема, то зменшити цю потребу «Газпрому» дуже важко. Тому що він має клієнтів в Європі, вони купують газ, і їм треба доставити цей газ. Нема «Нордстріму», треба використовувати
використовувати українську ГТС. І на мою думку, враховуючи, що знов таки і Юрій Вітренко, який вів ці перемовини від «Нафтогазу», як я розумію, і кілька інших учасників з обох боків казали, що до інших обсягів газу, якщо «Газпром» захоче їх транспортувати, будуть розраховуватися окремі тарифи. От я хотіла вас запитати, а які це обсяги? Тобто є зафрактовані обсяги, а є ті обсяги додаткові? Дивіться, і тут ми не можемо знати, да, яким вони будуть? Досить просто. Традиційна практика від 80 мільярдів кубометрів на рік. Да? Я не бачу жодних підстав, щоб цей обсяг знизився в тій ситуації, яка є зараз в Європі. Нема підстав для зниження обсягів транспортування. Зрозуміло. Якщо залишиться по 80 мільярдів, Україна заробить набагато більше, ніж 7 мільярдів, про які писав президент, про що ви мене питали. Бо «Газпром» буде вимушений платити за додаткові обсяги значно вищу ціну. Так працюють тарифоутворення. Угу. Якщо ви не забронювали наперед на кілька років, а бронюєте, скажімо, на рік, на півроку, на квартал, то ціна значно вища. І там є коефіцієнт, який доходить до 2,5 разів, тобто кратний коефіцієнт. Угу. Тепер я розумію, Олександр, чому напередодні цієї угоди російські ЗМІ писали, що «Газпром» програє в цифрах. Зокрема, і це вони мали на увазі. Я зараз пропоную вам подивитися, про що пишуть українські медіа. Трохи згодом в нашому марафоні «Транзит-2020» ми будемо робити і свіжий огляд іноземних медіа. Зараз огляд російських медіа, як вони відреагували, які деталі відомі їм, тому що коли велися перемови, в першу чергу російські медіа випереджали українські, вони з'являлися з цією інформацією. Отже, після підписання угоди по транзиту газу між Україною та Росією, прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що відтепер зняті усі взаємні претензії між країнами. Конкретно цитую: «Газовий контракт на наступні 5 років – це компроміс, який необхідно було знайти. Транзит російського газу через Україну продовжиться на умовах, які влаштовують усі сторони. Підписання документів означає, що навіть у найскладніших питаннях Росія та Україна можуть розмовляти і домовлятися». Олександре, навіть у найскладніших, я не хочу вас як енергетичного експерта тягнути в політичну царину, але навіть у найскладніших питаннях чи не в питаннях газових і енергетичних Росія та Україна можуть домовлятися? Дивіться, я, звісно, бачу певний такий овер-оптимізм в висловлюванні російського прем'єра. Чому? Тому що далеко не всі взаємні претензії і судові процеси зняті. Є судовий процес щодо захопленого майна «Чорноморнафтогазу», наприклад, який ніхто не відмінить. Є багато інших судових процесів, пов'язаних з захопленням майна чи нанесенню шкоди майна України під час так званої анексії Криму. І ці процеси в міжнародних судах, і вони продовжуються, і ніхто їх не відміняв, і не мають відношення вони до цієї конкретної угоди жодного. А Медведєв такий спосіб не натякає, що, в принципі, ж можемо домовитися і по інших питаннях? Чи тут марно трактувати його? Я знов-таки, знаєте, я не є людина обізнана в політичному процесі, я розумію, що в будь-якому енергетичному, мабуть, можна досягти мирної угоди. Сплатіть нам за то майно, яке ви вкрали, чесну ціну, поверніть майно. Дійсно, можна знайти якусь мирну угоду. Ми цитували «Ленту.ру», зараз видання РБК «Росія». Воно зазначає, що у газових відносинах Москви і Києва наступило потепління. У п'ятницю «Газпром» виплатив «Нафтогазу» 2 мільярди 900 мільйонів доларів, виконавши минулорічне рішення Гольського арбітражу, пише РБК «Росія». У свою чергу Київ погодився на мирову угоду. Для «Газпрому» це означає, що багаторічні судові тяганини, заморожування активів та арешти майна за кордоном відтепер припиняться. Також видання цитує голову «Газпрому» Олексія Міллера, який наголосив, що сторони підписали цілий комплект угод і контрактів, які відновлять баланс інтересів і дозволять продовжити транзит газу до Європи, території України після 2019 року. Тобто РБК «Росія» обходиться, по суті, тільки фактами. Ну, ви знаєте, це правильні факти, бо, наприклад, давайте подивимось на просту річ. Росія втратила 400 мільйонів доларів, навіть трохи більше, тільки через те, що відразу не сплатила за рішення по рішенню Стокгольмського арбітражу. Це пеня і штраф, які нараховані на російську компанію «Газпром». Суто теоретично, от в Україні людина, яка би була винна в тому, що втрачені 400 мільйонів доларів без жодних наслідків в компанії, де велика частка державної власності, ця людина в Україні, скоріш за все, вже давала би покази в прокуратурі. Так. Мені дуже цікаво, як до того буде в Росії працювати. Чи вони будуть шукати, хто саме винен в тому, що держава Росія втратила 400 мільйонів доларів просто через, зараз це виглядає як нерозторопність менеджерів «Газпрому».
Угу. Я хочу нагадати тим, хто дивиться марафон «Транзит 2020», що ми працюємо в прямому ефірі. Зараз з вами Тетяна Гончарова і Олександр Харченко. За 5-10 хвилин буде брифінг очільника «Нафтогазу» Андрія Коболєва. Тоді ми будемо перериватися, і ви будете дивитися трансляцію цього брифінга також в прямому ефірі. А я хочу ще встигнути оглянути кілька видань російських, про що пишуть вони. Російська «Нова газета» підкреслює, що вперше в історії України «Газпром» підписав контракт на транзит газу за європейським принципом. Качай або плати. Журналісти газети називають три причини, чому Кремль пішов на поступки Україні. По-перше, мирова угода з «Нафтогазом» дозволяє Росії надалі використовувати найдешевший газовий коридор до Європи через територію України. Ми з цим згодні, так? Ну, при цьому Київ відмовився від міжнародних судових розглядів проти «Газпрому» на суму у 7 мільярдів 400 мільйонів. Це теж ми з цим згодні, не посперечаєшся, Київ відмовився, але знову-таки не знаємо, чи ці суди, чим би закінчилися. Це називається, ми відмовились від того, що ми загрожуємо, що може бути, щось станеться. Чесно, для мене, саме в цій частині угоди, немає жодних сумнівів, що Україна добре використала всі наявні козирі, віддавши, ну якщо чесно, примарні результати в судах за конкретні абсолютно гроші, які будуть виплачені за транзит. Тут я повністю підтримую позицію наших перемовників, тут важко щось сказати проти. І третя причина, чому Кремль пішов на поступки Україні, «Нова газета» називає: «Мирова угода з «Нафтогазом» демонструє західним партнерам, що з Росією можна вести переговори і домовлятися про взаємовигідні контракти. А отже, міжнародна ізоляція Росії, яка настала після анексії Криму та війни на Донбасі, поступово припиниться». Я нагадую, що в прямому ефірі марафон «Транзит 2020». Зараз стартує брифінг Андрія Коболєва, а після того ми, можливо, продовжимо розмову з директором Центру досліджень енергетики, або також будуть в нашій студії інші експерти.